У день відкриття виставки в обласному художньому музеї зібралися митці, ті, хто знав Миколу Колядка особисто, шанувальники творчості художника. Тут представлений далеко не весь доробок митця, каже директорка музею Інга Янкович. Ми дуже раді, що Наталя Колядка надала нам можливість зробити цю виставку. В нашому музеї зберігається 31 робота і ще кілька сім творів нам надійшло з приватних колекцій. Ми намагалися розділити їх за темами. На першому поверсі ви побачите початок його творчості. В тому залі ми зібрали роботи, які були присвячені козацтву. Там в залі ми намагалися зібрати філософську тему. А в дальньому залі ми намагалися зібрати тему, яку ми назвали там художники моделі. Всім, хто прийшов, дякую музею і насолоджуйтесь виставкою. Письменник Сергій Тарадайко написав книгу про творчість Миколи Колядка, де виклав свій, як він підкреслює, не мистецтвознавчий, а філософський погляд на образи і сюжети художника. Саме форма – ось, що вирізняє Колядка серед інших художників. Причому він знаходить цю форму в глибинах народної, а потім виявляється і підсвідомої якоїсь можливості бачення. Ну от дивіться, скажімо, ось на цю картину «Вечірні плітки». Що ми бачимо? На мій погляд, це печера Платона, коли людина знаходиться у пітьмі, знаходиться в темряві, і лише світ звідкись невідомо звідки, фактично визначає наше бачення світу. У портретах, так само, як і у своїх автопортретах, Микола Колядко намагався передати не стільки зовнішню схожість, скільки внутрішній світ і настрій людини, каже голова Запорізької обласної організації Національної спілки художників України Ірина Гресик. За її словами, друзі митця бачили в ньому не тільки талановитого та оригінального художника, а й неординарну людину. Помер Микола Колядко у 1999 році через травму. Це була дійсно велика трагедія для нашої спілки. Ну і якось усвідомити, що настільки талановита людина, активна, ну з таким взагалі всесвітом внутрішнім. І от така втрата, вона, звичайно, неоцінена. Ми були протягом багатьох років займали сусідні майстерні, і тому це було спілкування, якби таке формальне і неформальне, якісь свята святкували. На той час, наприклад, характерний такий момент, що ми тоді з чоловіком займалися монументальною керамікою, і Микола просто заходив в цю керамічну майстерню, щоб подивитися на наші роботи. І цікаво його відношення, що він ну, завжди захоплювався. Він настільки, можливо, це навіть такий аванс був такий позитивної оцінки, що це завжди надихало. В першу чергу був цікавим живописцем. І його такі відомі жанрові картини, які ми бачимо на виставці. Але це і графіка цікава, це і офорти цікаві, і в кераміці. Це остання картина Миколи Колядка «Доля» 1999 року, яку автор не встиг завершити. Виставка його творчості діятиме в обласному художньому музеї до 16 січня. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.